King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, ти король. Україна втратила чергового лідера перед матчем проти Азербайджану. Ребров розповів, чому українській команді було важко грати з Францією. Новачок Динамо Бленуце пояснив, чому репостив російський контент. Тренера збірної благають піти у відставку перед матчем Азербайджан-Україна. Друзі, а перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Гравець збірної України залишив команду після матчу проти Франції. Вінгер іспанської Жирони та збірної України Віктор Циганков був змушений залишити розташування національної команди через травму. Про це повідомили на офіційному сайті Української асоціації футболу. Після м'язової травми, яку Циганков отримав у клубі, хавбек вже не встигне відновитися до другого матчу відбору проти Азербайджану і змушений повернутися до розташування каталонської команди. Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, Циганков не потрапив до заявки на поєдинок проти Франції. Очікувалося, що він встигне відновитися до другого туру відбору. Проте травма виявилася серйознішою. І, чесно кажучи, ці травми Циганкова перед матчами збірної вже суттєво набридли. Фактично, ми майже завжди маємо ризик, що Циганков травмується. І навіщо Ребров взагалі визивав Циганкова, якщо в нього до цього були проблеми в Жироні, незрозуміло. Той самий Ярмоленко навіть в цьому віці на 15-20 хвилин міг би замінити Гуцуляка. А так ми просто втратили потенційний слот у заявці. Ребров розповів, чому українській команді було важко грати з Францією. Цитуємо тренера. Збірна Франції, як збірна Франції. Вони контролюють м'яч, дуже швидко змінюють темп, ритм гри, і на це дуже важко реагувати. Там всі гравці дуже високого рівня, з дуже високою швидкістю. Тому нашим захисникам було важко грати. Це команда більш високого рівня. На жаль, у першому таймі ми не створили моментів, але в другому таймі ми зіграли набагато краще. Ми створили декілька моментів, могли забити. З такими командами треба завершувати атаки забитими м'ячами. Не вистачило класу, розповів Ребров. Голкіпер Аль-Шабабу Георгій Бущан перейшов до Полісся на правах оренди. Угода розрахована до кінця сезону. При цьому не повідомляється, чи матиме Полісся опцію викупу гравця. Нагадаємо, Бущан приєднався до Аль-Шабаба півроку тому. Георгій пробував у структурі Динамо 16 років. І враховуючи невпевнену гру Кудрика в останньому матчі проти Динамо, а також те, що Волонець погано грає ногами, як для футболу Ротаня, то Бущан повинен стати суттєвим підсиленням для житомирського клубу. Довбик може залишити Рому взимку. На нього претендують клуби АПЛ. Український форвард Роми Артем Довбик може змінити клубну прописку в зимове трансферне вікно, повідомляє видання OnTheMinute.com. За інформацією джерела, 28-річним нападником римлян все ще цікавляться англійські Ньюкасл та Лідс. Вони мають намір продовжити стежити за українцем і розглядають можливість його підписання в січні 26-го року. Відзначається, що сам Довбик планує переконати головного тренера Роми Джанп'єро Гаспаріні в тому, що він гідний бути гравцем стартового складу. Однак наразі майбутнє Артема залишається невизначеним. Нагадаємо, раніше Гаспаріні підтвердив, що хотів позбутися Довбика. Все це виглядає досить сумно, адже якщо тренер виходить у пресу і каже, що був би не проти тебе продати, то це звучить як вирок та гарантоване місце на лавці запасних. Але Артем сам винен в цій ситуації. Маючи багато можливостей для трансферу ще минулого літа, коли він був найкращим бомбардиром Ла Ліги, він обрав нібито перспективний проект Рому. І як показала практика, цей проект виявився справжнім провалом для українського Голеодора. Новачок Динамо Бленуце пояснив, чому репостив російський контент. Цитуємо форварда Динамо. «Я хочу заявити, що я не підтримую Росію, і я точно ніколи не казав нічого поганого про Україну. Це була моя помилка, що я перепостив дані дописи. Я не знав цих людей і не надавав значення їхній ролі в російській пропаганді. Для мене вони були ноунеймами. Коли мені пояснили, хто вони такі, я усвідомив свою помилку та зрозумів, що потрапив в погану ситуацію. Я абсолютно проєвропейська і проукраїнська людина, я на цьому боці», – сказав Бленуце. Металіст 1925 готує трансфер гравця молодіжної збірної Бразилії. Харків'яни хочуть придбати центрального захисника Крузейро Бруно Ферреро Алвеса, пише видання Глобо. Нещодавно представники гравця надали раді директорів клубу пропозиції від харківського клубу. Ті проаналізували цю пропозицію та її відхилили. Втім, перемовини продовжуються. Відзначимо, що клаусула у 20-річного бразильця становить 100 мільйонів євро.
Очікується, що Бруно отримає виклик до збірної Бразилії у чемпіонаті світу Ю-20. Алвес ще не дебютував за основу Крузейро, але ж уже потрапляв в заявку клубу. Минулого сезону він провів 27 матчів на рівні Ю-20, забив 2 голи та віддав 2 асисти. Суперник збірної України може залишитися без головного тренера у відборі до чемпіонату світу. У п'ятницю 5 вересня відбувся матч першого туру відбору на чемпіонат світу, де зустрічалися команди Ісландії та Азербайджану. Господарі здобули розгромну перемогу з рахунком 5-0. Після цього протистояння генеральний секретар Асоціації футбольних федерацій Азербайджану Джахангір Фараджулаєв розкритикував головного тренера збірної Фернанду Сантуша і пригрозив тому звільненням. За словами функціонера, Сантуш не впорався з домашньою роботою. Ставлення з боку тренера до азербайджанського футболу та народу жахливе. Я чекаю, щоб ця людина взяла відповідальність. Такий боягузливий футбол нам не потрібен. Якщо тренер сам не піде, то ми вживемо заходів. Чекаємо від нього правильного рішення, заявив генеральний секретар Асоціації футбольних федерацій Азербайджану Фараджулаєв. Цікаво. А чи можемо ми почути подібні слова від будь-якого керівника українського футболу стосовно нинішнього тренера збірної України? Питання досить риторичне. Друзі, а як ви думаєте, хто піде у відставку після матчу Азербайджан-Україна, залежно від результату? Сантуш чи Ребров? Напишіть в коментарях нижче. А також, будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Дякуємо за перегляд.